Російська Федерація розпочала неприховану агресію проти нашої країни. Зі сторони Криму готуються провокації. На позиціях спостерігалось до 40 військовослужбовців, плюс броньована техніка до 3-5 одиниць. Знаків розпізнавання у них ніяких немає. Коли священник перебуває серед військовослужбовців, це викликає відчуття спокою. Де б не були військовослужбовці, ми завжди є біля них.